Вітаю. Проект «Інтерв'ю дня» на екрані. В студії працює Владислав Новіков. 5 листопада відбулася презентація збірників документів Наталі Романець та Романа Шляхтича. Вони сьогодні у нас в гостях. Роман Шляхтич – кандидат історичних наук, викладач Криворізького державного педагогічного університету, та Наталя Романець – професор кафедри історії України та правознавства. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, як відбулася презентація? Це було вчора, 5 листопада. Ми поговоримо і про презентацію, і про те, що ж це ваші за роботи, що там можна побачити, що вас надихнуло, і взагалі всі ці нюанси. Як відбулася презентація? Ну, презентація відбулася успішно. Справа в тому, що наша кафедра, кафедра історії України та правознавства, вже протягом багатьох років приймає участь у реалізації державної програми з видання науково-документальних книг «Реабілітовані історії». І, власне, ось ці збірки документів – це є складова реалізації цієї програми. Угу. Зокрема, це перші два томи із нової наукової серії, яка називається «Трагічне минуле. Документи свідчать». Відповідно, ми, можна сказати, стали піонерами в області ось у виданні цієї серії. Ага. А вся програма, вона вже з якого року? Ця програма існує з 1992 року, тому що це був такий період, коли активно відбувалися процеси реабілітації в Україні, відбувалася так звана архівна революція, тобто почали поступово розсекречувати колишні партійні архіви, крім того, архіви служби безпеки України, зрозуміло, що це не був такий рівень розсекречування, як зараз. І одночасно постало таке питання щодо вшанування пам'яті тих людей, які стали жертвою політичних репресій. І відновлення історичних оцих моментів, які прогалини. Так, непросто. Справа в тому, що перше завдання, яке було поставлено, це складення мартирологу тих людей, які були репресовані, а потім реабілітовані. Причому сам процес реабілітації, як відомо, тривав ще з часів Хрущовської відлиги. Він був продовжений за доби Горбачовської перебудови, і, відповідно, він і досі триває. Зокрема, Роман Петрович в ньому зараз приймає активну участь у зв'язку з прийняттям нової редакції закону про реабілітацію жертв тоталітарного комуністичного режиму. І у цього проєкту є декілька складових. Одна складова стосувалася якраз створення мартирологу репресованих і реабілітованих осіб. А друга складова – це наукові дослідження, в яких ми також приймали участь, і по-друге, це видання збірок документів. Угу. Ми зараз поговоримо про те, що надихнуло вас на цю роботу. Роман, давайте почнемо з вас. Будь ласка, розкажіть, можете поставити книги, щоб ми їх побачили. Бачимо дві частини. Розкажіть, що надихнуло вас і що це за книги, що ми там можемо побачити? Ну, моя книга, власне, в видавництві якої, в підготовці, в реалізації, скажімо так, якої я приймав участь, це ось другий том. Значить, документи, з якими я працюю, з документами радянських спецслужб, які стосуються в тому числі і репресій проти націоналістичного підпілля в нашій області і, відповідно, в нашому місті. Справа в тому, що досить довгий час була така от у широкого загалу ідея про те, що націоналістичне підпілля ОУН, воно діяло лише на території Західної України. Але працюючи з матеріалами радянських спецслужб, в першу чергу, вдалося з'ясувати, ось в цій книжці це дуже чітко представлено, що націоналістичне підпілля досить потужно діяло в нашій області. Зокрема, в нашому місті був один з, я би сказав, найбільших осередків націоналістичного підпілля в області. І потім, коли радянська влада поверталася в 44-му році проти тих людей, які були або членами ОУН, або симпатиками націоналістичного руху, застосовувалися різного роду репресії. Це, в першу чергу, арешти, проводилися різні агентурні комбінації, створювалися агентурні справи, заводилися на членів цього підпілля. Ну і, власне, така робота, вона продовжувалася, от така діяльність продовжувалася до кінця 40-х
років. Угу. І сьогодні більшість тих осіб, які приймали участь в націоналістичному підпіллі, вони не чинили жодних кримінальних злочинів, і тому більшість з них є реабілітовані. І ось тут в збірці представлені протоколи допитів осіб, які, власне, показують характер, масштаб цього націоналістичного руху. Представлені інформаційні звіти, які теж демонструють таку, скажімо, структуру підпілля, що вони робили в області, ну і так далі. Наталя, а про вас давайте поговоримо, що вас надихнуло і що в книзі? Я так розумію, тематика одна, проте різні дати. Ну, ні, ну тут тематика, скажімо так, зовсім інша. Не можна сказати, що одна. У нас зовсім інша. Це не можна сказати надихнула, тому що я цією проблематикою вже займаюся майже 30 років. Тобто я цим почала займатися ще у студентські роки. Це потім було пов'язано з темою моєї кандидатської дисертації, згодом і з темою моєї докторської дисертації. Тобто селянство в умовах сталінської революції згори або в умовах суцільної колективізації кінець 20-х років, початок 30-х років. Ну і в подальшому я вже вивчала в цілому репресії проти селянства, які реалізовувались з доби НЕПу, тобто з 1925 року, тобто з так званого справжнього НЕПу, і закінчуючи так званим великим терором 1937-1938 років. І в рамках, скажімо, з цих моїх наукових зацікавлень вийшло декілька монографій, зокрема і в рамках проєкту «Реабілітовані історії», тобто ви тут можете побачити більшовицький терор проти селянства Подніпров'я. Крім того, був ще такий науковий проєкт, який стосувався репресії проти національних меншин. І щодо цієї збірки документів, тут представлені документи, які висвітлюють настрої селянства, його моделі поведінки, форми селянського опору проведення суцільної колективізації. Видання документів взагалі дуже є важливим, тому що нерідко історики, особливо ті люди, які ще залишилися в такій радянській парадигмі, звинувачують і тому, що ми переписуємо історію. Ну, я би сказала, це особливо актуальним є для нашого міста. У нас перед 9 травня, ви можете кожного року побачити, коли місто обвішано банерами, і на яких представники однієї партії пишуть, ми не дамо переписувати історію. Угу. Так що було зрозуміло, це обов'язок історика переписувати історію, тому що ми працюємо з документами. Дуже багато документів зараз вводяться до наукового обігу. І не слід забувати, що цим документам, якщо брати ось мій період, їм вже скоро виповнитися має майже 100 років. Це питання їх збереження. І, відповідно, якщо ці документи не будуть оцифровані, не будуть опубліковані, то вже наступним поколінням просто нічого буде досліджувати. І головне, коли говорить документ, власне, це можна сказати основний аргумент на користь тієї чи іншої наукової концепції. Я хочу просто сказати, з радянської доби як висвітлювався процес колективізації, що нібито всі селяни з великим задоволенням у 1929 році почали вступати до колгоспів. І що нібито проти цього процесу виступали лише такі собі погані куркулі. Угу. Але справа в тому, що документи засвідчують абсолютно протилежні речі. Проти колгоспів навіть були бідняки. І крім того, вже не кажучи про середняків, не кажучи вже про заможних селян. Щодо форм протидії, вони були різноманітні. Зокрема, на території Дніпропетровської області у квітні 1930 року відбулося одне із найбільших селянських повстань, так зване Павлоградське повстання. Я була, по суті, першою людиною, яка тримала у руках цю кримінальну справу про цих павлоградських повстанців. Це ще було у 1994-1995 роках. Тут також представлені волинки і представлені також селянські настрої в умовах Голодомору. Тобто, що важливо, це можна сказати те, що казали самі селяни. Це мова самих селян. Тому що особливість взагалі документів про селянство полягає у тому, що, як правило, хтось про них пише. А у даному випадку це голос самого селянства Дніпропетровщини в умовах цих надзвичайно складних подій. Це інформація від самих людей. Щодо того, як ви казали, історики переписують історію, переписують в тому сенсі, що відновлюють правдивість фактів, які відбувалися. Так, не потрібно забувати, що у нас архіви відкривалися поступово
протягом останніх 30 років. І ось останній такий етап, він був пов'язаний з подіями після Революції Гідності, коли було прийнято комплекс законів про декомунізацію. І відповідно, ну, взагалі будь-який науковець щось переписує. Фізик, проводячи дослідження, переписує фізику. Математик, проводячи дослідження, переписує математику. Відповідно, але просто, що історія – це, можна сказати, та наука, яка стала ареною боїв. Ми можемо казати, ну, про ті бої за історію, які в незалежній Україні ведуться протягом останніх 30 років. І це пов'язано з тим, що знання про минуле – це дуже важлива складова нашої ідентичності. Тобто, ми, скажімо так, у нас зникне дуже багато проблем, коли ми зможемо, в тому числі, домовитися і про своє минуле. А щоб домовитися, потрібно знати історію завдяки документам. Розумієте, в чому річ? Кожен історик знає, що документи – це є невід'ємна складова історії як науки. Тобто, от камінчики, з яких складається і історичний, так би мовити, дискурс, і історична розповідь, вони – це є оці документи. Розумієте, сьогодні, ну, от і майже з періоду незалежності, історія дійсно ведуться от такі певні маніпуляції, війни, і сьогодні це от останні роки особливо актуальна, коли вітчизняна історія, особливо історія періоду сталінізму, вона стала об'єктом інформаційної війни. Тобто там пишуть люди різні, не синітниці, там і про, скажімо, бандерівців, які дітей їли там, і інші страшні речі. От цікаво щодо вашої роботи. Якісь конкретні факти, які ви бачили, коли працювали, коли робили, писали, що вас вразило? Того, що ви не знали, чи от якісь, ну, такі моменти діяльності? В тому, дивіться, що от Наталія Радомирівна права, і я це підтверджую, що от тут, в цій збірці, документи, в принципі, унікальні, тому що вони прилюднюються вперше. Коли береш кримінальну справу, яка до цього була недоступна історикові, то ти розумієш, що ти перший, крім, значить, осіб, які працювали з нею по службі своїй, вони, крім тебе, з цією справою ніхто поки що не працював. Да, і ти їх показуєш. Ну, припустимо, для мене, я думаю, для більшості глядачів буде унікальним той факт, що, скажімо, українські націоналісти з'явилися в Кривому Розі вперше в 1940 році. Тобто ще до початку нападу Німеччини на Радянський Союз. Це група студентів, які приїхали з території Західної України в березні 1940 року на шахти, ну, працювати на шахтах Кривого Рогу. І тут вони почали проводити агітаційно-пропагандистську кампанію. Їх, правда, відразу вичислили, майже рік з ними працював агент Леонтьєв, так в документі отут є про це мова. Ось. І заведена була агентурна справа «Західняки». Тобто цих хлопців, їх от майже рік досліджували, що вони кажуть. І в результаті тих, яких зловлено було, їх в серпні 41-го року було засуджено до вищої міри покарання. І сьогодні вони реабілітовані. Сьогодні от наш обов'язок, мій обов'язок, Наталії Радомирівни обов'язок – це, власне, показувати про цих людей, щоб про них знали і не забували. Це достатньо такі серйозні речі, які не можуть там залишити равнодушним будь-яку людину, байдужим, так. Коли ви це дивитесь, читаєте, працюєте над цим, які емоції? Ну, ви знаєте, я би сказала, що є така певна вже деформація історика. Я вже тривалий час працюю з документами доби Голодомору. Зокрема, ну, я ще, знову ж таки кажу, я це почала ще робити, будучи в аспірантурі, тому що тоді лише відкрили ці документи, я приймала участь у розробці Національної книги пам'яті жертв Голодомору, і там зрозуміла дуже специфічні документи. Наприклад, ось зараз я співпрацюю, я є ще співробітником Інституту дослідження Голодомору, його зовсім недавно відкрили, і ми зараз займаємося підготовкою нових збірок документів. Я, ну, буквально протягом кількох днів займалася тим, що набирала такі
документи як обвинувальні висновки тих людей, які були звинувачені у канібалізмі. І я вже, ну, здавалося, я до всього звикла, але там був один такий документ, де, ну, з усіма фізіологічними подробицями описувалося, як мати з батьком вбивали своїх дітей. І там була така фраза, що мати просто відходила, накривала свою голову, батька в цей час перерізував глотку, а вони потім вже там разом патрали цю дитину. І, відповідно, я попрацювала ось два дні, набираючи ці документи, і після того, ну, мені, чесно кажучи, було дуже погано. Хоча, ну, здавалося, я вже до цих документів звикла. Просто, ну, а цим потрібно займатися, тому що, я ще раз повторюю, що ці документи просто можуть зникнути. Дуже багато з них надруковані на кальці, їх вже зараз дуже важко прочитати. Ось, наприклад, ці обвинувальні висновки канібалів, їх я у буквальному розумінні сиділа і розшифровувала. Ще багато таких документів, які засекречені? Ну, вже майже немає. Майже всі документи вже відкриті. Я можу сказати, що я ось приклад того історика, який, ну, фактично пройшов через ці етапи. Тобто раніше потрібно було переписувати ручкою. І коли я починала працювати в партійному архіві, у мене забирали ці зошити, перевіряли. Угу. Відповідно, ну, ще, скажімо, історики більш старшого покоління можуть розповісти, що можна було там цілий день сидіти переписувати, а потім у тебе так вирізали ножицями, і тобі могли повернути, ну, просто, скажімо так, два речення, які тобі дозволили потім використовувати. Потім вже, ну, архіви почали поступово відкриватися, але до архіву СБУ було потрапити надзвичайно важко. Угу. Потрібно було використовувати якісь там особисті знайомства, особисті контакти. Тобто, ось таким чином я двічі потрапляла до архіву, коли писала кандидатську і докторську. Крім того, там ще була одна особливість. Справи реабілітованих частково передали до державних архівів. Там вони історикам взагалі не були доступні, тому що є такий закон про захист персональних даних. І його використовували для того, щоб історики просто не допускати до цих справ. Вони були доступні лише родичам. А зараз, ну, ви розумієте, я зараз в архіві можу сказати, просто кайфую, тому що я можу фотографувати все, що завгодно, мені дають ті справи, які я вимагаю, тобто ось тих проблем. Ніяких заборонень, да, нічого такого. Тобто тих проблем, я дуже вдячна попередній владі за те, що нарешті ця робота була зроблена, що нарешті ось ці перешкоди у роботі професійних істориків, вони були зняті. Угу. Тут потрібно віддати належне В'ятровичу. Коли я з ним зустрічалася, я йому дякувала, дякувала за те, що я себе у архіві не просто якимось прохачем, який там змушений, що називається, пригинатися і прохати, ну дайте мені цей документ, ну будь ласка. Мені кажуть, ні, не можна, тому що є гриф секретності, а мені його тепер дають. Так багато часу залишається, проте дуже цікава, така велика, величезна тема. Романе, ви стикалися з такими проблемами? Справа в тому, що один з напрямків моїх наукових досліджень останнім часом – це дослідження участі місцевих поліцаїв в Холокості, в тому числі і на території нашої області, нашого міста. Це матеріали, які, ну, з архівів радянських спецслужб, які не були доступні до 2015 року, тому що ці люди, вони не реабілітовані були. Зараз ці матеріали доступні, знову ж таки, коли читаєш ці матеріали, ці злочини, ти, ну, не розумієш, як можна було от таке чинити, по суті, з твоїми сусідами, з твоїми, так би мовити, знайомими і так далі. Ти спочатку думаєш, що це якісь звірі, нелюді і так далі. А потім ти починаєш розуміти, що у них були сім'ї, у них були діти, у них були, значить, це ну, люди, звичайні люди. І найстрашніше, і от одна з наших місій продемонструвати це, щоб таке не повторилося в наступному, 100% такі, в майбутньому. Такі історії найстрашніші за будь-яке кіно, да. це реальність. Да, реальність. Да. Найстрашніше, що це було. На жаль, часу у нас вже нема. Будь ласка, попрошу вас проанонсувати майбутні виставки, якщо є такі. Ну, 26 листопада цього року заплановано десь на 13-ту годину в Криворізькому історико-краєзнавчому музеї. Ми теж будемо презентувати наші збірники, тому всі охочі можуть прийти, послухати, задати питання вживу, так би мовити. Дякую вам за бесіду, дякую, що прийшли. Дуже
такі важливі роботи. Поки з вами не поспілкувався, не думав, що настільки все серйозно, як так би мовити. Серйозно. А на цьому проєкт завершено. Будь ласка, приходьте, читайте книги, розбирайтеся, буде ще виставка. Ми її проанонсували. У нас в гостях був Роман Шляхтич, кандидат історичних наук, викладач Криворізького державного педагогічного університету та Наталя Романець, професор кафедри історії України та правознавства. Наразі проєкт «Інтерв'ю дня» завершено. В студії працював Владислав Новіков. На все добре і до зустрічі.